Тож, ми продовжуємо програму «Прем-аналітика». З вами я, і ведучий Іван Міглазов. І зі мною у студії журналіст, військовий історик Юрій Дудкін та політолог Володимир Воля. Далі говоримо про таке. В Тбілісі четвертий день тривають протести під стінами парламенту. В ДБР створили підрозділ для розслідування справ Майдану. Кабмін відпустив ціни на опалення та гарячу воду. Президент Володимир Зеленський дотримується певних забобонів через повернення кораблів. Про це він сказав сьогодні на брифінгу. За словами глави держави, поки кораблі не пришвартуються до українського берега, він не буде голитися. Як ми вже розповідали, у нейтральних водах Росія передала Україні захоплені рік тому 3 військові кораблі. Військово-морські сили України підтвердили передачу суден. Кораблі будуть в Україні 20-21 листопада. Щодня з чимось боремося і вирішуємо якісь питання. Я вам чесно скажу, я хочу вибачитись, що я не поголений. Це не просто так. Ви знаєте, у нас є таке українське слово. Вибачте, якщо щось неправильно скажу. Таке є українське слово «забобони». Да? Суто українське слово. Дуже класне слово, я дуже люблю. Такий є забобон. Знаєте, зараз я очікую кораблів. Кораблі повернуться, тоді поголюся. Тобто ми кожного дня вирішуємо якісь питання, якісь кроки, які нас наближають до повернення всього того, що належить Україні. Скажіть, будь ласка, я одразу звернусь до вас, пане Володимир, ви як політолог, скажіть, будь ласка, ось такий забобон не поголитись, не голитися президенту, доки не будуть кораблі повернути, чи допоможе він? Я думаю, що це особисті забобони президента Зеленського, тому що на його місці я б не вибачався. Кожна людина має право виглядати так, як вона хоче, а вибачатись за те, що ну не встигнув поголитися. Ну, скажи правду. Якщо забобони, я можу підказати варіант для того, щоб не голитися дуже довго. Це до завершення війни на Донбасі. Не треба кожного ранку, буде виправдання, чому не голений. Насправді, я думаю, що це несерйозно взагалі було про це говорити, вибачатися. Це прояв якихось внутрішніх, знаєте, саме внутрішніх якихось забобонів самого президента. Я не бачу проблеми, що не голений. Ну, не голений, так не голений. Може, він вирішив відпустити собі трохи. Я сам буваю так, що коли голений, коли 2-3 дні не голюсь, і нічого нормально. Буває 4-5. Є люди, які взагалі не голяться тоді раз, через 2 тижні знову поголені. Тому я не бачу проблеми, я б не акцентував на цьому увагу. Якщо серйозно, якщо це самодостатня людина, яка... Ну, знаєте, нормально ставиться людям... до життя і розуміє. Та при чому тут простий і непростий? Навіть ну, якщо їм подобаються президент. Такі, знаєте, витівки президента, і все ж таки він більше до народу, і таким чином, можливо, це ну, якимось, знаєте, шарм такий є. Уже була ота історія з пов'язаними ленточками, чи що, що він там на руки собі намотував. Ердоган же сказав йому, якщо порахувати, скільки у нас тут загинуло, да, і взагалі той. Тому я думаю, що це не серйозно, це по-дитячому. Хоч з тими ленточками на руках було намотане, коли про повернення моряків ще говорили у майбутньому часі, хоч зараз з приводу цих кораблів. Це не серйозно, це по-дитячому. Ну, давайте ми все ж таки повернемося до серйозних справ. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, 20-21 листопада зараз повинні повернутися ці кораблі. І, ну, скажімо так, з боку дипломатії, як можна вважати цей крок з боку Росії? Якось повернення українських моряків так відбулося з нагоди зустрічі Путіна і Трампа. Вирішення Трампа, Путіна і Макрона. Макрона, так. Тому, якщо говорити про те, чия це більша заслуга, все ж таки, і оця історія, що скоро наближається чергова зустріч Макрона і Путіна, і от до цієї зустрічі Росія завершує частину тієї угоди, яка була, неформальної угоди, яка була між, передусім,
з боку Європи Макроном та Володимиром Путіним з приводу повернення російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи. Ще тоді у липні, коли з'явилася інформація, думали, правда чи неправда, але вийшло так, що так. Незважаючи на те, що сплив термін, який Міжнародний морський трибунал у травні відвів Росії на повернення моряків і суден, Росія цих умов не виконала, показавши, що їй ті всі трибунали зовсім нічого не вказують і не мають сили. Ви маєте на увазі рішення 25 травня? Так, 25 травня. Але от в контексті цієї зустрічі Путіна і Макрона, в Біарріці, да? Воно виглядало так, що моряків все ж таки повернули, хоча їм якраз продовжили саме за декілька днів до того, як сплинув цей термін, відведений морським трибуналом, українським морякам продовжили запобіжний захід аж до, здається, десь там другої половини жовтня місяця. Тобто, якщо слідувати логіки російської влади, якої вона дотримувалася за цього, то українські моряки посиділи б там ще дуже довго. Але от все-таки швидше за все була домовленість, і просто до однієї зустрічі Путін виконав частину, да, своєї домовленості з приводу повернення українських суден моряків, повернули моряків, а зараз іншу, тому що, як то кажуть, є боржок, і він його закриває. І показово в цій ситуації, що російські джерела, які повідомляли інформація про розмову Путіна і Макрона, в ній про кораблі не йшлося, акцент не був на цьому зроблений, на іншому. Там був зроблений акцент на особливому статусі для Донбасу. А от з французького боку якраз було так доволі серйозно акцентовано на повернення українських кораблів. Тому я думаю, що передусім це якраз результат завершення тієї угоди неформальної. Ну і говорити, чи є в цьому заслуга президента Зеленського, я думаю, є виключно в тій частині, яка стосувалася повернення моряків, бо то було не просто повернення, а обмін. І для того, щоб обмін відбувся, певні дії повинна була зробити українська влада. А що стосується суден, то це швидше односторонній крок з боку Російської Федерації в рамках їхніх домовленостей, односторонніх, але в рамках їх домовленостей з французьким керівництвом. Ну, тобто можна все ж таки рахувати, що Росія зі свого боку на якісь поступки йде. Це, вибачте, це можливо поступки, але ви розумієте, поступки, але як вони це мотивують для російського... Ну, якщо 25 травня вони не виконали жодних, скажімо так, зобов'язань, приписів, так, да, то сьогодні я чому кажу, що це можна враховувати, що це є поступки. Тобто, ну, все ж таки, так. І було б це гарно, щоб вони і надалі, скажімо так, російська сторона йшла в більш серйозних речах, в більш серйозних... Ну, наприклад, що стосується нормандського формату. І ось мені ще цікавить таке запитання. На борту було тоді 22 військових моряки і двоє співробітників СБУ. Скажіть, будь ласка, пане Юрій, як вважаєте, тобто, ну, якимось чином знаходження цих кораблів, людей, які жодним чином... Ну, до морського флоту, скажімо так, не мають ніякого відношення. Чи стало це однією з причин, скажімо так, затягування цієї справи? Ні, звісно. Я, як, скажімо так, професіональний моряк, відслуживши на флоті четверть віка, можу сказати одне, що на кожному воєнному кораблі, в тому числі і українському, які ще залишились від Совєтського Союзу, к сожалению, потому что за 30 лет, почти 30 лет, Украина не построила ни одного своего корабля личного. Ну, зато мы продали Миколаева китайцам. Да. Хотя колоссальные были возможности с первых дней основания независимого украинского государства. Ну, куда это делось, я могу очень долго рассказывать, но не об этом вопрос. Так вот, на каждом военном корабле существуют так называемые представители особого отдела. То есть раньше в Советском Союзе это были представители КГБ на каждом корабле, еще раз подчеркиваю, начиная с малого корабля и заканчивая самыми большими кораблями. Безусловно, на катерах это был редкий случай, но такие специалисты тоже присутствовали.
вот, в зависимости от выполняемой задачи. Вот. Поэтому с присутствием там сотрудников СБУ я, ну, скажем так, я в этом ничего особого не усматриваю. Мариуполя. Не, ну для этого не нужно туда сажать сотрудников СБУ. Я так уж сам уважаю, да. Я не військовый моряк. То есть задачи были, очевидно, абсолютно другие. И это пьяному ежу, как говорят, понятно, потому что Россия, передав абсолютно, скажем так, ну, никакой ценности не представляющие эти катера, я даже кораблями их назвать не могу, вот, она, безусловно, оставила у себя все документы, которые были изъяты на этих суднах. А вам так и кажут, что она ведь эти сами катеры, оставила у себя все навигационные приборы. То есть те средства объективного контроля, которые использовались украинскими моряками. И очевидно, для последующих каких-то, скажем так, процессуальных действий. Вот, на международном уровне, я подчеркиваю. Поскольку такие вещи, ну, я бы сказал так, они, скажем, даром не проходят. Потом очень интересная деталь. Один из украинских политиков известных вчера заявил такую вещь, что украинские катера, которые Россия передала нам, ценны не только потому, как они вот сами по себе представляют какую-то колоссальную боевую единицу украинского флота. Они представляют, прежде всего, интерес с точки зрения дальнейших уголовных расследований в отношении господина Порошенко. Они произведены, эти корабли, эти катера, на заводе «Ленинская кузница». Я там не знаю, как он сейчас называется, как-то по-другому. Я зрозумел, то и что да, был продан и пану Сергею. Аффилированы все собственники с господином Порошенко. И они впервые были спущены на воду в 2017 году. И вот за сколько государство Украина купило, исходя из того, что туда было вложено, и какую, скажем, боевую мощь они представляли, в кавычках, с точки зрения со стороны Украины, какие деньги туда Украина вложила, это еще тоже будет, скажем так, предметом дальнейших разбирательств в судах. Но пока что господин Порошенко всячески игнорирует, насколько мы знаем, все вызовы на допросы. И по всем 14 уголовным делам, которые против него возбуждены, он, безусловно, это все эти вещи игнорирует. Ну, я еще раз говорю, сколько веревочки не виться, а конец будет. Не, ну, Петро Олексійович дуже вальяжно себе почуває, розумієте. За ним стоїть Госдеп. Неужели непонятно? Якщо можна. Але ж справи по кораблях поки що немає, але ж я так бачу, що ви маєте на увазі, що у росіян зараз залишаться дуже такі вагові докази по цієї справі, які вони можуть використати потім проти Петра Олексійовича. Причому я не исключаю, що каким-то образом, хоча це не вопрос, скажем, первой тройки, скажем так, даже если поінтересується подобними, скажем, документами тот же Макрон или Меркель, я еще раз говорю, я очень далек от этой мысли, что их это заинтересует. Они прекрасно осведомлены в том, для чего была эта акция, спланированная господином Порошенко. Потому что в сентябре месяце, годом раньше, украинские корабли абсолютно свободно проходили Керченский пролив, предварительно уведомив об этом, и выполнив соответствующие нормативные акты морского права. Уведомив Российскую Федерацию. Российскую Федерацию. Да, ну, по факту Керченский пролив принадлежит сегодня России. Ну, по факту, я еще раз говорю. Раньше, кстати, когда нужно было проходить пролив Керченский тем же российским судам, когда он был в ведении Украины, а Керчь была украинской территорией фактически и по Конституции, и по факту, то Россия запрашивала это у Украины и платила Украине деньги за лоцманов, за все эти дела. Поэтому сейчас ситуация поменялась, и международное право должно соблюдаться, чей бы пролив ни был. Это безопасность в первую очередь. З точки зору того, можливо, це була якась провокація, влаштована нашою владою. Усі кажуть про це, що це була провокація. Можливо, був якийсь умисел, можливо, щось пішло не так. Що стосується співробітників СБУ, то, вибачте, це територія держави, будь-який корабль, навіть катер, це територія тієї держави, до якої він належить. І тут держава вільна розпоряджатися, хто там плестиме на тому кораблі, на тому катері, на буксирі чи не. Взяли і поплили. Що там було, я думаю, що якби якісь
Якби якісь докази були, що от такі грубі порушення були з боку українських катерів, то Росія могла давно вже їх передати до міжнародного трибуналу. Але ж ви розумієте, що це виникає дуже багато питань з цього приводу. Тобто, навіщо це зробили, скажімо так? Ну, я думаю, що це був би серйозний удар по підтримці з боку західних держав української влади, принаймні тогочасної. Але це серйозно було б, якщо б показали, отак дивіться, чіткі жорсткі докази, ми не брешемо. Це навіть питання довіри, недовіри до російських даних з приводу того Боїнга збитого, да? І таке інше. От якби вони зробили, якщо в них щось було. А так, що відбулося? Ну, по-перше, з точки зору міжнародного права, я погоджуюсь з тим, що є певні правила судноплавства. І по факту виявилося так, що уся Керченська протока – це територія, яка контролюється Російською Федерацією. Так, світ не визнає анексії Криму, але анексований півострів, анексована прилегла до нього акваторія. Тобто виходить так, що Керченська протока, вона як Босфори Дарданели у Туреччини. Да? І тому тут питання «нікуди не подінешся». Що там було насправді, навіть якщо там трохи ці катери українські перетнули справді лінію справжнього російського кордону, то який був до анексії, да? Вважався всіми, то тут питання надмірності застосування сили виникає з точки зору міжнародного права. Ну а що стосується, чому не повернули ці навігаційні прилади, якщо їх дійсно там зняли журнали. Ви розумієте, якщо їх повернуть, то це з точки зору внутрішнього російського споживача буде виглядати як поступка і відмова Росії від тієї позиції, яку вона відстоювала це тривалий час. А позиція яка? В тому, що українські плавзасоби порушили російські територіальні води, і ми це не залишаємо будь-яке порушення наших кордонів, тобто їхніх російських, без покарання. І якщо говорити, не пам'ятаю, що там з моряками, а плавзасоби, як вони пояснили повернення, що це речові докази, вони вже зараз для розслідування не потрібні, і ми передаємо їх на зберігання в Україну. На зберігання. Так само, мабуть, і моряків на зберігання передали в Україну. Тому це важливо з точки зору того, щоб правильно подати і сприйнята була інформація виключно в російському інформаційному просторі. З точки зору міжнародного права ситуація з протокою дуже гібридна. Росія вважає її своєю внутрішньою. Анексію не визнає переважно та майже всі, майже усі держави світу. Тому виникає оця гібридна ситуація з точки зору права. Всі розуміють, фактичний стан, да? А якщо говорити про фактичний стан, це все рівно, якби їхати з Сєвєродонецька до Маріуполя і їхати через територію Ордло. Да? Так. Оце приблизно було б те саме, якщо проводити інші аналогії. Це ж Україна, і ми ось так от хочемо зробити. Так. Тому ситуація доволі делікатна. Росія зробила все, російська влада, щоб не виглядало так, що вона відмовилась від своєї позиції. Так, поступка, будь ласка, але слідство триває. Друге, добре, дякую. Давайте ми далі перейдемо також саме до військової тематики. Пожежа у військовій частині на Львівщині. Один офіцер загинув, ще один отримав опіки. Про це повідомляє прес-служба командування сухопутних військ Збройних сил України. Подія сталася сьогодні близько 5 ранку у Яворівському районі. За даними надзвичайників, зайнялася адміністративна будівля. На момент прибуття рятувальних бригад вона була повністю охоплена вогнем. Гасили пожежу три години. Тіло загиблого виявили під час обстеження будівлі. Постраждалого у стані середньої важкості госпіталізували в Новояворівську районну лікарню. Ймовірною причиною пожежі називають коротке замикання електропроводки. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Недбале ставлення до військової служби». Розслідуванням займається військова прокуратура. Знову у нас пожежі на військових частинах. І тут, ви знаєте, я одразу пригадую ці самі вибухи на військових складах. Да, к сожалению, это так. І що самое интересное, ці взрыви на артилерійських і ракетних складах в більшій своїй частині произошли вот за останні 5 років.
как ни странно. Ну, саме тоді, коли йшла війна. Саме, коли активна фаза бойових дій на Востокі була, іменно взривалися артилерійські і ракетні склади. Саме тоді, коли нам потрібна була ця зброя. Да. Тобто, це наталкиває, я не хочу зараз ці мислі свої озвучувати, но це наталкиває на дуже определенні мислі. Для чого ці склади взривалися, це не случайно, абсолютно, це, опять же, самому простому, говорится, гражданину України понятно, що з такою частотою режимні об'єкти не взриваються. Ну, при минулій владі казали, що це терористичні акти з боку Росії. Да, можна говорити все, що угодно, що це таракани подожгли там, і все, що угодно. І терористичні акти, і дрони, як говорив господин Полторак. Но факт остається фактом, що случаи эти не единичны, они все чаще и чаще повторяются, что самое важное. И что самое главное, я еще раз подчеркну, что Министерство обороны Украины, как прошлое, так и нынешнее, хотя в прошлом, говорится, и говорить не приходится, потому что все нынешние генералы, командующие направлениями, родами войск, остались прежними, сменился только министр обороны. Вот. И они нацелены совсем на другое, я так считаю. Не на укрепление обороноспособности страны и укрепление безопасности подобных объектов, а совершенно на другие, личные свои интересы, к сожалению. Сбогачення, вы маєте на увазі. Безусловно, да. Поэтому эти случаи еще не раз нас встрепенут, они еще не раз нас всколыхнут. Вот. И что самое, еще раз подчеркну, важное, что Министерство обороны пытается скрывать эти факты зачастую. Ну, вот понимаете, взрыв склада... Ну, відверто кажучи, расследование... Да, тут уже не скроешь. Вот, не знаем о причине, во время парламентских выборов, вот такой вот я вам приведу пример. Значит, произошел на том же полигоне под Львовом, где он называется, по-моему, Центр миротворчества. На глазах у натовских экспертов, у натовских наблюдателей, при выполнении учебных задач утонул в реке танк вместе с экипажем. 4 человека погибли сразу. Так вот, господин Забродский, баллотируясь от Европейской солидарности, тогда еще имевший влияние... Это на каком уроке было? Да в этом году, во время выборов, да, парламентских выборов. Вот, скрыл этот факт от журналистов и приказал, это я знаю точно, пресс-служба Министерства обороны своевременно не оглашать гибель людей. Ой-ой-ой. Да. И это было сделано. Ну, безусловно, журналистское братье это все разнюхало. Потому что, ну, 4 человека это даже не один человек. Один и то страшно. А здесь 4 человека погибли. Молодых ребят. Вот. Поэтому вот тенденция продолжается. Вот это. Вот эти вот все легенды о том, что дроны, шмоны, там еще какие-то там, еще раз говорю, тараканы спичками баловались. Они будут придумываться и в дальнейшем, понимаете? Абсолютно дилетантские эти гипотезы какие-то выдвигаться. Но на самом деле, я еще раз говорю, кроется в этих вот взрывах, в этих поджогах совершенно другой умысел. Ну, зрозуміло, пане Юрію. Скажи, будь ласка, пане Володимир, нещодавно, до речі, і в Гайсені, це батьківщина Петра Олексійовича, Вінниця безпосередньо, там на 10 мільйонів, навіть більше, була пожежа. І військове спорядження знищено. Так. І бронежилети, і каски. Ну, що відбувається взагалі, слухайте? Кожного року у нас дійсно постійно, горять, і кожного року ми постійно потребуємо військової допомоги там у Сполучених Штатів і з інших західних держав. Я припускаю, що частина з цих надзвичайних подій пов'язана зі спробами приховати якісь розтрати умисні, да? Або неякісна продукція, да? От зараз вже розслідування про бронежилетах, і кажуть, що 7 з 10 чи 6 з 10 прострілюються. Да? І тут чим більше таких жилетів, що прострілюються, ви розумієте, тим більше ж провина тих, хто це все закуповував, не перевіряв, хто виготовляв все це. Да? От так само майно, навіть якщо там якісь були порушення технології виготовлення, або ще тобто щось. Ви маєте на увазі, розслідування почалося по цих бронежилетах? Я не знаю, чи пов'язана в Гайсені ця пожежа з розслідуванням. І саме з бронежилетами. Але як варіант, може бути, да, все може бути, що це було
знаєте, таке, ну, наче... Тобто вже перевірити не можна. Не можна, наче не, якась надзвичайна подія, недбальство таке інше, насправді це може бути не недбальство. Що стосується вибухів на складах у Балаклії, там, я думаю, коли в останній раз це було, да, то там швидше все-таки порушення правил безпеки, людський фактор, старіння матеріалу, не знаю, може збіглося все в одному місці. Але що стосується на складах військового спорядження артозброєння, які ще придатні для використання, то я думаю, що тут або замітають якісь сліди для того, щоб приховати, або недбальство все-таки можливе, да? Зважаючи те, що це не якісь частини, там, які на передовій під якимось контролем, можливо, а вони так собі, знаєте, тиловики сидять. І, ви знаєте, на жаль, просто якщо би було розслідування з боку влади, і це було б відкрито, і народ би це бачив, була б комунікація. І лічили голови, і лічили так, голови. Так, розумієте, той самий Глачук. Ні один чиновник Міністерства оборони не був уволен, розумієте? Ні один, я підчеркиваю. До речі, таке би було б зрозуміло хоча б. До речі, не пам'ятаю зараз, це ж перед виборами президентськими там за місяць чи скільки теж було щось таке, якісь вибори. Да, я ж кажу, як зміна влади, то теж починаються, ічнянські склади. Ічнянські склади. Ну і тепер бачимо з цими майном. До нас дозвонився телеглядач. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Ставили Юрко Долина, у мене таке запитання, от не можу розібратися ніяк сам. Щодо розкрадання чиновниками України. Ну, дивіться, Полтавщина є не тільки духовною столицею України, а і столицею, і нафтогазовою столицею. Більш того, столицею світових запасів чорноземів. Я вже не кажу про водно-річковий баланс Полтавщини і ступень освіченості моїх земляків з огляду на 2-3 дипломи за пазухою. То скажіть мені, будь ласка, хто ж нас все-таки в дурні пошив при таких багатствах? І чи правий був пан Солженіцин, який говорив, що від освіти розуму не додається? І от Ізраїль. Ні нафти, ні газу. Дякуємо. У нас обмежений час ефіру. Ми зрозуміли ваше питання. Я думаю, що ось пан Юрій, він військовий історик, і він все ж таки журналіст, відповість на це запитання. Ви знаєте, я перевівся з Дальнього Востока, з Тихоокеанського флоту в Україну буквально за 2 місяці до августовського путча. Ще в Советский Союз, коли существував. И вот где-то в начале 90-х, когда уже сменился президент Кравчук, пришел Леонид Кучма в результате выборов к власти, я задавал себе вопрос такой вот, почему, поскольку человек флотский, мне интересно вот было. Я вот затрагиваю одну маленькую такой вот сектор. А чтобы было зрозуміло. Да, чтобы мне было, во-первых, близко и что понятно было. Так вот, я еще раз говорю, мне очень было интересно, на фоне того уничтожения всего советского, что было построено, а это великолепная авиация, дальняя авиация стратегическая, резали ножами, аж дым шел, понимаете? Вот. Вместо того, чтобы законсервировать, как это делали американцы. Они Нью-Джерси, Миссури законсервировали, потом модернизировали их, снабдили крылатыми ракетами «Томагавки» и использовали в Ираке, понимаете? То есть это экономия, колоссальная экономия средств. Так вот я ждал, когда же Украина приступит при том колоссальном потенциале великолепных судостроительных, судоремонтных заводах, начнет строить свой флот. Не вот эти ржавые эсминцы, доставшиеся от Советского Союза, и в результате этого длительного дележа, который был между Россией и Украиной, кораблями. Какие кому корабли отходят, понимаете? Там месяцами шли вот эти вот споры. Президенты даже встречались, Ельцин и Кравчук. И вот ждал и не дождался, понимаете, что называется? Как в том анекдоте. Ждала, пока не дождалась. И на сегодняшний день, вот когда зритель задает вопрос, так откуда это все началось? Вот оно началось с тех времен. Никто и не думал, я еще раз подчеркиваю, никто и не думал укреплять нашу страну. Вот первое, когда пришли к власти вот эти бывшие партийные чиновники, как бы нажиться, вот это была главная мысль. Как бы разворовать, вывести в офшоры. Я вам скажу, что зараз продолжается сама такая мысль. Ну, сейчас удесятеренной силой это делается. Уже все, что нельзя было разграбить, разграбили. Все, что осталось сегодня, и то уже начинают... Ну, земля, это, как говорят, уже бабушкины драгоценности.
которые остались по наследству, вот сейчас их пропьем, а там хоть трава не расти, понимаете? Ну, зрозуміло, ті, хто, скажімо так, збагатиться на цьому, вони навіть не залишаться в Україні. Безусловно. Тому, про що тут? Когда говорят, сказати? Что деньги от земли пойдут в экономику Украины, я сміюсь, я ухахатываюсь. Потому что это абсолютно не так. То від приватизації раніше в 90-х роках нічого не пішло в Україну. Від того, що різали, скажімо так, кораблі, літаки, нічого в економіку не пішло. Безусловно. А зараз, якщо землю ми продамо, то одразу все це піде на користь кожному українцю. Ну, це смішно. Ну, і в економіку. Ясно, з якою ціллю це робиться. Совершенно понятно. Я нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Зрозуміло, з цією військовою тематикою, зрозуміло те, що насправді і з багатьма іншими болючих питань, що стосується корупції в різних галузях нашої економіки, також саме і в той самий час, коли йде війна у нас, саме чомусь і зброя в пожежах, ну, що з нею трапляться, і яким чином вона, і куди вона їздить, і чи була вона взагалі на цих складах, ніхто не хоче з'ясувати цього. Давайте перейдемо до іншої теми. Міністр освіти і науки Ганна Новосад вважає, що в Україні більше вчителів, ніж потрібно. Про це вона сказала в ефірі одного з телеканалів. За її словами, цього року відбудеться пілотний проєкт сертифікації педагогічних працівників. І от ті, хто успішно пройде цей процес, отримає підвищення зарплати на 20%. Ці гроші вже закладені в бюджеті, розповіла міністр. У нас дійсно є проблема, що кількість вчителів є більшою, ніж потрібно для того контингенту учнів, який є зараз. Безперечно, це річ дуже непопулярна, проте тим учителям, які працюють у школах у селі, і учнів, яких возитимуть до опорних шкіл, їм потрібно буде підвищувати кваліфікацію і перекваліфіковуватись. Ну, скажіть, будь ласка, насправді, наскільки мені відомо, у мене є діти, і у моїх друзів є діти, і коли я буваю в різних школах там час від часу, і я постійно натикаюся саме на проблему, що не вистачає вчителів взагалі, і не вистачає вчителів з досвідом, розумієте? А зараз ми чуємо від міністра освіти Ганни Новосад, що у нас вчителів забагато. Що я посміхався, сидів, це коли говорили про приватизацію, да? Були такі у багатьох рожеві ілюзії, що зараз забагатіємо, розказували, забагатіємо. А була ще одна проза життя, яку розповідали, звучала вона так, що діти начальників, діти наших начальників будуть начальниками наших дітей. Оце зараз вже друге покоління, це вже онуки наших начальників, да? Мажори, да? Вони вчились десь щось, у них така яскрава, блискуча з західним лиском, чи яким там ще гламурним блиском освіта. І тут питання, на підставі чого оця міністр робить такі висновки. Я припускаю, що частина, це реалії життя, да? Частина педагогів, вона не відповідає бажаним критеріям, да? Але знову ж таки, а ті, хто відповідають бажаним критеріям, чому їх мало? Питання мотивації. Питання мотивації – це питання зарплати. Тому в проблемі треба розбиратися, чому цих людей немає. Що стосується тестів, цієї атестації. Атестація – це тести. І тут питання, чому я згадав про діти наших дітей, діти, ну, онуки наших начальників, да? З блискучою освітою. Питання в тому, хто буде складати оці тести, приймати іспити, що вони понаписують ті тести. У нас кажуть, що ті, хто не вчив, не навчався в медичних закладах, купив собі дипломи освіту, да? До них страшно ходити лікуватися. А зараз от люди йдуть лікувати систему освіти, в даному випадку міністр. І що вони в тих тестах напишуть? Років, до речі. І що вони в тих тестах опишуть, як вони ставитимуть діагноз, як вони ставлять на підставі чого діагноз у цій системі? Тому в мене, чесно кажучи, неоднозначне ставлення до цієї заяви. З одного боку, я розумію, що в системі освіти є певна частина безлад, і частину педагогів не можна навіть допускати до роботи з дітьми.
Але з іншого боку, все ж таки, не всі ж вони там, не всі вони такі, хто прийде на цю зарплату, да, і хто буде оцінювати, за якими критеріями ефективність. Неучі будуть оцінювати, чи ті люди, які не працювали в цій системі, вони не розбираються, вони не знають, не відчувають цієї технології, вони прийдуть невідомо звідкіля і за якимось там, я не знаю, вигаданими, вичитаними десь в інтернеті, в якихось космічних лекціях, космічних гуру, якихось порадах, да, будуть на цих порадах проводити на основі цих порад тестування. Це насправді дуже серйозні речі. Так само, як з системою охорони здоров'я. Та й атестація по всіх сферах. Коли приходять атестувати люди, які в цих сферах не працювали, вони не знають цієї технології. Будь-яка сфера діяльності – це технологія. Хоч освіта, хоч охорона здоров'я, хоч виготовлення танків, чи машин, чи комп'ютерів – це технологія. І приходять люди оцінювати. А що ви будете оцінювати, яке ви взагалі маєте право для того, щоб оцінювати? Де ваші підстави для того, щоб, як то кажуть, аргументуйте ваше право бути оцінювачами? Да. Зрозуміло. Зараз у нас телефонний дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, задавайте питання. Мірополь, Житомирська область, СНТ Мірополь. В мене таке питання. От скажіть, ми говоримо за вчителів, зараз за учнів. В 1938 році в СНТ Мірополь було 2470 учнів в школі. На сьогоднішній день в цьому Романовському районі 1320. Нема кого вчити, люди добрі. Ми вже видушили всіх. Якщо після Голодомору, після репресій, і населення було 24 тисячі в Мирополі, а сьогодні є 1380. За що ми говоримо, люди добрі? Якщо ми так поучимо... Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо вам. Зрозуміло ваше питання. Ми бачимо, що зараз нація наша старіша, дуже багато людей їдуть на заробітки, але ж, на жаль, вони вже не мають такої тенденції, щоб вони сюди поверталися і залишаються за кордоном. Тобто ми зараз бачимо вислів міністра освіти, яка каже, що у нас забагато вчителів, яких треба, скажімо так, скоротити. А зараз ще ось задають питання, що у нас вже скоро і вчити та ні, нікого не да, буде, да, розумієте? Ви розумієте, от ви не зря упомянули, Іван, що їй 28 років. Це у міністра єдинственна в книжці її трудової запись – міністр. Вот, и она решает вот подобного, как сказал коллега, вот подобного глобализма вопросы. Понимаете? Единственная надпись в трудовой книжке – министр. Все. Теперь, что касается, например, той проблемы, которую она огласила. Ну, хорошо, они собираются там переаттестацию делать и так далее, и тому подобное. Это требует определенного периода времени, конечно. А что она хочет сказать, например, профессорско-преподавательскому составу педуниверситета имени Драгоманова? А что она хочет сказать этим студентам? Вот представьте, студенты услышали подобное от министра образования. Вот какая у них первая мысль? Да ну его к чертовой матери, эту учебу и это ученичество. Надо рвать когти отсюда. Ну, если так говорить на сленге. Понимаете? Ну, а молодежь так и общается. Ну, можливо, зараз міністр Новосад, вона мала на увазі, що не вистачає грошей на зарплату, і, тобто, скоротити склад вчителів, це, знаєте, такі, ну, для того, щоб підвищити заробітну плату, ну, ось на 20, аж на 20% тим, хто залишиться. Я говорю о первовосприятии молодых людей, таких же, как она, а может быть, чуть моложе их, понимаете? Ну, більш того, вже їй которые не воспримут вот эти проблемы с зарплатой, там, с, как сказал зритель, потери учеников в школах, а эта потеря произошла прежде всего от того, что население сократилось на 20 миллионов. Это даже уму себе непостижимо, понимаете, трудно себе представить. Ну, у нас зараз, до речі, не було ще переписи населення, тому, ну, понятно, знаєте, 20 мільйонів. Це вже озвучив, між прочим, голова Верховної Ради, це не я озвучиваю. Давид Арахамія?
Нет, глава Верховного Рада Разумков. А кроме Разумков. Це озвучує, я это он озвучил, что у нас население сократилось приблизительно на 20 миллионов 42 человек. 42 миллиона – это за оціночними данными населения Украины, да, плюс миграция. Поэтому откуда взяться ученикам? Трудовая миграция. Откуда взяться? Легально, и вот студенты, думаете, они не знают этой всей картины, они не смотрят, они в интернет не заглядывают, они же все это видят. Это ведущий вуз страны. В одній тільки Польщі близько мільйона українців, у Росії близько мільйона, а може більше українців. А вже в паспортах Польщі, Венгрії, Румунії, я взагалі мовчу. А може і більше насправді. А може і більше, хто це вважає? Звісно. Плюс Угорщина, плюс Польща, Італія, Канада, Аргентина, в Китаї навіть виїжджають. А виїжджає, забирають дітей своїх, безусловно. Білорусь. Звісно, я ж за що кажу. Якщо раніше тенденція була, що люди їхали, заробляли гроші, і навіть влада казала, ось ми, ну це знову ж таки при Петру Олексійовичу було, що вони казали, зараз стільки-то мільйонів, наші заробітчани, ми дали таку можливість. Але ж знову ж таки, зараз наші ціни такі самі, як і в Європі. Ну, я був в Чехії, в Польщі, але ж заробляють там значно... В чому проблема? В чому проблема? Насправді є зміна укладу цивілізаційного. Коли діти були частиною господарства, да? Чим більше дітей, тим більше робочих рук. Це було так. Народжували дітей. Стимул. Фахівці. Стимул був. Да, стимул був. Зараз уклад такий у світі, що навіть в Китаї, після того, як скасували заборону на народження двох дітей в сім'ї, зростання населення за рахунок цього майже не відбулося. Тобто оця заборона вони зняли, і вони вже зараз готуються до того, що років через 10-15 народжуваність у Китаї буде меншою, аніж смертність. Тобто до старішання населення. Змінюється уклад. Доки Китай жив тим економічним, соціально-економічним укладом, який був, це було одне. Зараз постіндустріальний світ з усіма оцими змінами в економіці, коли аграрне виробництво стає все більш промисловим, да, машинним, ефективність, а далі буде роботизованим вже, да? Те ж саме стосується промислового виробництва, то фактично виходить так, що достаток людей взагалом зростає в таких суспільствах, мотивація змінюється і кількість робочих рук у сім'ї вже не є фактором того, що це буде якийсь спільний... Люди самі починають жити вже не сім'єю, а більш-менш окремо. Вже немає того, що три покоління в одному будинку живе. Це такого вже майже немає. Всі відправляються кудись у свою подорож, влаштовують своє життя. Тому тут є об'єктивні причини з одного боку. З іншого боку, чи можна це зробити було так, щоб не так катастрофічно, як це скорочувалося населення, як в Україні. До речі, Росія теж не вирішила свої проблеми. Знову в останні тижні бачив інформацію, що все-таки трохи там вони цю тенденцію призупинили, але далі наростатиме скорочення населення. Тому питання в тому, що, можливо, в Україні можна було зменшити темпи скорочення населення, але повністю цю проблему ліквідувати не можна. Але якщо повертатись до міністра освіти, то тут знову таке питання. До речі, те, що стосується вищої освіти, там же теж такі реформи. Мені це важко все переповісти, ну те, що я чув від людей, які займаються викладацькою діяльністю, або зараз не викладають, але з цієї сфери вийшли, вони там все життя викладачами були. Я вам скажу, що жахливі речі відбуваються. Вже я не знаю, хто це придумав, щоб і викладачі у вузах ходили по домівках, з батьками спілкувалися своїх студентів, там, якісь бали проставляли сім'ям, студентам в домашній виховній роботі. Ну, якісь такі чудні речі. Але скорочуються, що? Скорочуються зарплати, навантаження зростає і твориться невідомо що. Тому оці всі реформатори, вони в мене викликають великі запитання з приводу своєї адекватності і відповідності займаним посадам. У всіх викликають ці реформатори. Ми зараз маємо ще дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Влада Кременчуга. Ну, тільки що ваш гість сказав, що незадоволений тим, що викладачі вузів там щось ганяють.
А чи розумієте ви, що от у Великій Британії 70 університетів, у Франції 87, в Іспанії на 42 мільйона, 47 університетів, на всю Австралію 25. А в Україні донедавна було 850. Чому у нашої еліти оце не викликає питання? Чому ж ви штампуєте юристів і економістів, які потім будуть торгувати мороженою рибою на базарі? Зрозуміло, зрозуміло. Це, так, вибачте, питання... не треба пересмикувати, да? Не треба пересмикувати. У нас дійсно розвелось забагато закладів, які позиціонують себе, навчальні заклади, штампують кадри, до речі, реформатори. Це як бізнес. Реформатори у нас звідкиля. І всі четвертого рівня акредитації. Звідкиля, що саме цікаво. Це тут, всі четвертого рівня. Тут дійсно є проблема, їх почали скорочувати, це правильно, але від того, що їх багато розвелося, йдуть туди, платять гроші, купують дипломи або... Рівень освіти краще не стає. Рівень освіти, якість освіти кращою не стає. Виходить так, що наштампували у нас фахівців різних спеціальностей, перевиробництво. Але тут питання ж, ви зрозумійте, що стосується атестації вчителів, тут же ж не з приводу всіх, кому наштампували дипломи педагогів, тут же з приводу тих, хто реально займається викладацькою діяльністю в школах, ліцеях, коледжах. Саме цих штампували, в закладах середньої освіти. А не загалом. А з приводу того, що там багато дійсно наштампували оцих усіх кормушок і непонятно, що це воно таке, я з вами погоджуюсь. Це треба скорочувати. Якість освіти – критерій для існування будь-якого навчального закладу. Це однозначно. А чим більше, 800 – це взагалі жах. Ви знаєте, Японія, коли у неї була криза, так ось вона почала виходити з кризи саме з реформи освіти. І вони зрозуміли, японці, що саме якість освіти – це їх майбутнє. Так воно і стало. Це зараз передові технології у всьому світі, дуже розвинена країна. Тому дійсно нужно, треба приділяти увагу цьому питанню. Але ж я знову ж таки кажу, це знову ж таки, можливо, моє особисте такі точка зору, що все ж таки міністр освіти повинен бути більш досвідченим. Безумовно. Розумієте? І бюджет треба відділяти плюс 20%, скажімо так, на зарплатню цим самим вчителям. І дуже багато досвідчених вчителів, вони дійсно просто йдуть зі школи. В школу вчителі приходять недосвідчені люди, молоді, які тільки, скажімо так, або роботи просто немає, або вони так вимушені. Їдуть усі, не тільки вчителі, слюсарі і багато хто, високодосвідчені люди, зі знаннями мови їдуть. Мені як розказували, що на одному заводі ціла зміна слюсарів одночасно звільнилася і поїхали працювати. Автослюсарів нормальних не можна знайти. Ви розумієте? Висококваліфіковані через кадри. Через спеціальні фірми зараз, які працевлаштуванням займаються, вони укладають договори трудові і одразу вони їжджають. Я би ще хотів акцентувати одну позицію на професії педагога, учителя. Здесь очень важно такое понятие, как призвание. Вот оно забыто уже, это слово, так, понимаете? Так, действительно. Вот оно так как врач. Как и лига, у врача должно быть призвание лечить людей, порой даже бескорыстно. То же самое и у педагога, у учителя должно быть призвание. Вот если он просто мечтает, он просто стремится учить, научить чему-то. Вот такие люди должны оставаться. И такие люди еще, я считаю, в Украине есть. Они, конечно, старшего поколения. Но это процесс, скажем так, воспитания. Вот в вузах, именно в тех, о которых мы говорили, которые остались, действительно, может быть, стоило бы подумать, как бы их, может быть, объединить. Но, опять же, коснусь своей темы, Министерства обороны. У нас когда-то в Советской Украине было 17 высших военно-учебных заведений. 17. На сегодняшний день осталось 7. То есть сократили те, убрали те, которые вот сегодня как раз и необходимы, а вместо них... Сейчас готовят военных специалистов военные кафедры институтов. Ну, образование, я считаю, это будет неполноценным. Причем в этих вузах была колоссальная база. База, научная база, понимаете? Где колоссальные были вложены средства в лаборатории, в учебные полигоны. Но это что касается Министерства обороны. То же самое здесь, может быть, стоило бы подумать новоявленному министру просвещения о том, как бы все-таки сделать из...
распорошенной системы образования какую-то более стройную систему. То есть где-то убавить, где-то прибавить, но так, чтобы кадры действительно получали не только образование, но научились этому призванию учить молодое поколение, учить людей, учить будущих граждан Украины. Ви знаєте, від цього залежить, знову ж таки, це політика держави потрібно було. Так, це політика. Треба, ви знаєте, коли той самий фільм, як «Інтерни», так, і дуже багато людей захотіли піти саме в медичні заклади на вивчення. Дуже багато за часів Радянського Союзу було вчитель, це було дійсно дуже така професія і на рівні дуже великому. Повага була дуже велика до вчителя. Зараз такої поваги немає. І, як ви сказали, з приводу цих самих мажорів і інших людей. Ну, знову ж таки, це дуже багато така болюча тема, і дуже довго можна обговорювати. До речі, зараз прийшла інформація, що в Бориспільському суді розглядалася справа Олега Ляшка, і його взяли на поруки. Це Михайло Волинець і Сюмар. Такий кошмар. І Вікторія Сюмар, так, Волинець, Михайло, це від «Батьківщини», і Вікторія Сюмар, ми знаємо, від «Європейської солідарності». По-моєму, лідер профсоюзу шахтерів, да? Так, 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 він лідер профсоюзу шахтерів, він сам з Донецька, і ми бачимо, ну, як ви вважаєте, такий симбіоз «Батьківщина» і «Європейська солідарність» взяли на поруки самого радикального хлопця в країні Олега Ляшка, який зараз не є депутатом. Я думаю, вони солідарні в тому, що вони всі в опозиції до чинної влади. Якщо говорити про той інцидент, який був між Герусом і Ляшком, то можна засуджувати Ляшка за поведінку з точки зору моралі. Ляшко, що? Скоро всі готуються до виборів, все нормальні люди. Але ж він звичайно, у нього була недоторканність депутатська. Але що стосується того, які обвинувачення йому висунули, то це, вибачте, настільки перебільшення. З формальної точки зору, може, там і є зачіпки. Але це побутова, чисто побутова історія. Не було факту посягання Ляшка на здоров'я чи на життя депутата. Тому говорити про те, що недоторканність тут вона має працювати, я думаю, що треба коригувати закон. Як я вже сказав, можливо, з точки зору моралі Ляшко вчинив і неправильно, а швидше все так. Да? Це шоу. Шоу, до речі, в дусі 95-го кварталу. Тільки реаліті-шоу, да? Не на сцені. І не було там жодного замаху на депутата, щоб це можна так застосовувати. Ну, а навіщо це було треба Олегу Ляшку, скажіть, будь ласка? Ну, я ж кажу, піар, всі готуються до виборів. Ви вспомните, хто фінансує Ляшко. Тобто ви вважаєте, що саме Рінат Ахметов? І предмет скандала, от ця чиста уголовщина, я підтримую колегу, чиста уголовщина була спровоцирована Ляшком для чого? Щоб... как сказали уже в преддверии выборов очередных, показать, чью должно государство покупать электроэнергию. Не российскую, а ахметовскую. Вот и все. Ну, я думаю, что вряд ли с энергией связано. Я сомневаюсь. Я говорю из текста Ляшко, то, что он там орал. Ну, он про энергию говорил. Ну, слушайте, хватал за грудки. Я думаю, що всі готуються к виборам, і Ляшко оказався вне парламенту. Ні, досрочним парламентським теж. Ну, але ж по закону рік треба, щоб доробили Верховну Раду. Рік, так. Ну, а скільки тут часу? Він ці півроку швидко пролетять. Всі готуються до виборів. Та ну що, дивіться, навіть оті всі, що з тими яких, ото з апаратами ходили, провірялись. Все забуваю. Поліграф, поліграф, так. Вони теж працюють вже на те, щоб перемогти на наступних виборах. Ви розумієте? Шановні друзі, шановні гості, я вам дуже дякую журналісту та військовому історику Юрію Дудкіну та політологу Володимиру Волі за цікаву розмову. Це була програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Іван Міглазов. Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Нагадую, всі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду багато цікавого. На все добре.